Вже 7 років Лев Кірпік під корію хвилі. Розповідає, що навчається в спортивній школі «Локомотив», займається греблею на каное. Каже, на воді все залежить від самого спортсмена. І те, куди пливе каное, і безпосередньо результат запливу. Погодні умови – це, звісно, теж определенний аспект. І він деяким людям мішає. Іноді це навіть грає дуже велику роль, коли там на соревнованиях, наприклад, встречний вітер або боковий, це міняє ісход гонки і результат. Но под это подстраивается тактика, то есть во время прохождения дистанции ты выбираешь себе дорожку и ты как-то решаешь вопрос с погодными условиями по мере возможности. Тут, окрім Лева, греблі навчаються понад сотні юних запоріжців. Спортсмени зібрались на березі, щоб краще роздивитися подарунок – 6 нових суден. Із них 5 тренувальних каное і 1 байдарка, призначена для змагань. Вона виготовлена в Португалії та має всі необхідні характеристики для професійного спорту. Це вторая така лодка, яка к нам отримала наша школа. Перша лодка була 4-ка байдарка. На которую было презентовано нашему спортивному коллективу 2 года назад. И за эти 2 года мы уже добились серьезных результатов на всеукраинской арене. Такую материально-техническую базу нашим детям имеем возможность сдать, чтобы не соревновались. И это вид спорта, в котором вот от лодок, то есть в гребле, реально в том числе, помимо и спортсмена, тоже зависит результат. Тому і школа таки динамічно так в результатах продвинулася. Та це не єдиний сюрприз, який очікував спортсменів. За свої досягнення Лев Кірпик отримав посвідчення майстра спорту. Адже хлопець – срібний призер Європейського олімпійського фестивалю, багаторазовий чемпіон України та фіналіст чемпіонату Європи. У школі кажуть, що з новим інвентарем Лев та інші учні швидко зможуть досягти ще більших результатів. Анна Кулькова, Олексій Чернявський, телеканал «Зет».